Ну що ж, ми продовжуємо. Нагадуємо, що у студії «Карпатського ранку» сьогодні з вами прокидаємося. Ми Мар'яна Джердж та Юлія Март. На наших годинниках уже 7:36. І, звичайно, однозначно у нашій студії вже є гості. Доброго ранку, перш за все. Доброго ранку. Я готова вже представляти наших перших сьогодні гостей, які прийшли найраніше на 7:30 до нас. Анна Софія Космірак, тімлідер проекту з пошуку делегатів та приймаючих сімей, та Катерина Пилипович, тімлідер напрямку маркетинг з вихідних стажувань. Раді вас бачити в нас в студії. Розказуйте, дівчата, ви подарунки вже до Миколая готуєте близьким? Чи ще не встигли за роботою? Так, звичайно. В принципі, в нас також є дуже така хороша традиція в нашій організації. От в нас є така зустріч що 2 тижні, тобто всі учасники організації збираються і розповідають про свої результати. І саме перед святом Святого Миколая ми готуємо такий певний сюрприз один для одного, називається Secret Santa. Тобто ми готуємо певні подарунки. Класно, це ініціатива. Так, вже витягли своїх людей, кому будете дарувати? Якраз на цій зустрічі, що буде сьогодні о 5-й годині, ми будемо дарувати. Так, ваші організації, ви не сказали назву, і ми також не сказали, а це ISAC. В принципі, я думаю, наші глядачі та слухачі вже знають її, адже в загальному з волонтерами цієї організації ми вже не раз спілкувалися у цій студії. Ну, але для тих, хто все-таки, можливо, не знає про цю організацію, так, зараз ви зможете дізнатися з коротенької візиточки до розмови. ISAC – міжнародна неполітична неприбуткова молодіжна організація, що надає можливість молоді віднайти та розвинути свій потенціал для здійснення позитивного впливу на суспільство. В Україні представництво організації працюють у 12 містах. Залучено до співпраці понад 1000 молодих людей. Осередок міжнародної молодіжної організації ISAC працює в Івано-Франківську вже 30 років. Ну що ж, а тепер ми продовжуємо і будемо зараз дуже багато чого цікавого розпитувати. Зокрема, розповідайте нам про мовну школу, яку організовує вже не вперше ваша організація. Добре, значить, наші курси англійської мови Language School, це вже буде 3-й рік поспіль, коли ми їх організовуємо для івано-франківщан та людей з регіонів. Цього літа було залучено більше 120 делегатів, які прийняли участь і ходили на ці курси нашої англійської мови. Ось, і дивлячись на те, що після кожних із курсів ми получаємо дуже багато задоволених відгуків, що людям подобається, як вони як проводять заняття, тому що вони відбуваються в інтерактивній формі. І це зовсім не схоже на звичайний шкільний урок або на пару університетів. І ми зрозуміли, що цими курсами ми не тільки покращимо цілі сталого розвитку ООН, безпосередньо на який націлений цей проект, а ми робимо великий вплив зразу на людей, тому що вони покращують свою англійську, спілкуються з іноземними волонтерами, і саме найголовніше, що вони роблять, це долають мовний бар'єр, і в них долається культурний бар'єр, тому що вони зрозуміють, що людина, яка приїхала з іншої там з Туреччини або з Італії, це така сама людина, як в Україні, тільки трошки з інакшим менталітетом. І в чомусь наше бачення на світ різниця. Але коли людина спілкується з таким волонтером живу, то вона розуміє, що навіть оце трошки інакше бачення на світ, воно цікаве, і його також можна взяти собі до уваги, і, можливо, самому змінити щось в своїй думці і бачити світ зовсім по-інакшому. Тому цієї зими ми вирішили зробити наш проект більш масштабнішим і залучити близько 300 людей, які б відвідали наші курси. Тобто 300 людей – це ті, хто може прийти тут з Івано-Франківчан на навчання? На ваші курси. 300 людей – це насправді дуже велика кількість. Яким чином взагалі будуть проходити ці навчання? Чи одночасно для 300 людей? Чи, можливо, це будуть групи? Який формат навчання? Думаю, Катя може сказати. Так, звичайно. А формат навчання, у нас є, наприклад, до нас приїжджає близько 60 волонтерів, і ми ділимо волонтерів по парах, наприклад, 2 людини на 1 групу. Щодо цих делегатів, вони поділяються близько 15 людей в групі, тобто не більші групки. І ми розміщаємо цих людей по різних локаціях.
Ці це всі... Скільки групок буде, вибач? Так, по-перше, якщо 300 так, людей. Багато. Представляєш собі? Якщо це по 15 людей, тобто локацій дійсно потрібно дуже багато, це все одночасно, наприклад, в один день на різних локаціях будуть займатися групи, чи все-таки по різних днях розбиті групи? Тому що це ж локації, я уявляю, скільки. Та, локацій багато, проте це може бути, наприклад, одні деякі групи в першій половині дня, а деякі в іншій. Проте групи займаються щодня по годині півтори, тому можна як поділити день на різні, на різні групи. Ну це насправді масштабно. Щодо самих тих делегатів, які будуть приїжджати з 60 делегатів, з яких країн, волонтерів. З яких країн вони будуть, і хто вони взагалі, ви вже знаєте, кого очікувати? Так. Найбільше ми очікуємо людей з Туреччини, Єгипту, Тунісу, Алжиру, але також у нас є з європейських країн, таких як Італія, Португалія. І ми вже знаємо, хто це буде. Якщо чесно, то люди, які їдуть на стажування, це дуже різні люди. Тому що є, по-перше, до нас приїжджають люди віком від 18 до 30 років, там є люди, які навчають в школах, і їм подобається цей досвід, і їм подобається викладання, але вони хочуть покращити себе в цьому і спробувати це зробити в якомусь інакшому вигляді. Тому вони реєструються на наше стажування і приїжджають в Україну. А є такі, які зовсім цим не займаються, тобто в них немає досвіду викладання, але вони гарно вивчають англійську мову. В принципі, вони знають, що вони будуть тут робити, на які проекти їдуть, і вже в себе вдома вони плюс-мінус готуються до того, що їм потрібно викладати англійську мову. А звичайно, що ми не беремо на проєкт, кого попало, а хто захотів, той приїхав. Ми перевіряємо їх на рівень їхньої англійської мови, чи вони взагалі банально зможуть викладати навіть найнижчий рівень англійської мови для наших бажаючих. Ну так само, в принципі, як наші волонтери, коли їдуть за кордон, вони так само здають англійську, певний рівень англійської повинен бути для викладання. А зрозуміло. Коли саме проводитиметься навчання вже тут, та коли вже ці вже перше нехай розпочнеться, і коли вже буде останній проходити? В нас цієї зими, так як ми залучаємо 300 делегацій, ми зробили це в дві хвилі. І перша хвиля вже ось починається з 9 грудня. Ці курси будуть тривати 3 тижні, з 9 грудня по 27 грудня. А перші волонтери приїжджають уже 6 грудня. Ось. І на цей проект ми плануємо залучити 75 делегатів. А друга хвиля починається з 20 січня, і вона буде на 5 тижнів до 21 лютого. А в чому різниця? Чому 3 тижні, чому 5 тижнів? Тому що швидше проект ми почати не можемо, а зараз починається сесія, всі здають, тобто це вже йде ближче до канікул, і банально в цей час просто люди не будуть ходити, тому що це свята, і ніхто не захоче ходити на ці курси. Втретє вже проводяться ці курси. Якщо порівняти, наприклад, з попереднім роком, скільки було делегатів, скільки було волонтерів, які приїхали, для порівняння, що ми знаємо, числа цьогорічні великі. Величезні просто. Добре, як я вже говорила, як ми вже говорили, в принципі, цього літа було 120 делегатів, і це було близько 35 волонтерів щодо цих 120 делегатів. Не знаю я точної кількості делегатів в Івано-Франківську, проте 120 делегатів – це було, в принципі, у місті Долина, Бурштин, Івано-Франківськ. Так. І Надвірна. В чотирьох містах було 120 делегатів. Тобто вдвічі більше цієї зими? Буде і волонтерів, і делегатів. Чому так вирішили? Чому, наскільки великий крок зробили по масштабах цих курсів? Тому що ми побачили, в принципі, що це досить хороша ініціатива, що людям цікаво, що ми, в принципі, маємо ресурси для цього. Також була більша кількість охочих волонтерів, які б могли приїхати, які зацікавлені в такому проєкті. І саме тому ми вирішили збільшити такі цифри. Як можна стати учасником цих навчань ваших? Вони вже буквально досить швидко зараз розпочнуться. Чи можна ще стати? І як взагалі це можливо, якщо хтось, наприклад, з наших глядачів чи слухачів зараз зацікавиться? Так, в нас є інстаграм-сторінка, вона називається Language School IF. Просто англійську мову, якщо можете десь, може, потім на сайті себе викладати, щоб люди могли зайти, перейти на наш інстаграм.
Instagram. І там просто в посиланні, в шапці профілю є посилання на реєстрацію наших курсів. На першу хвилю можна ще зареєструватися до 5 грудня, після цього вже реєстрація буде закрита, а на рахунок другої хвилі, то вона реєстрація ще буде відкрита до 10 січня. А скільки вже зареєструвалося, ви бачили? Так, зараз вже є 220 бажаючих, які хочуть стати нашими учасниками. Ну, в принципі, ще встигнути можна. Так. Який рівень потрібно мати англійської, щоб було комфортно на цих курсах? Тому що, напевно, з першим рівнем, можливо, десь буде важкувато, хоча я думаю, що пускати будете все одно. В принципі, перший рівень – це також нормально, оскільки ми ділимо людей не за віком, наприклад. В загальному у нас там можуть бути учасники від 8 років і там плюс, там 60+, це вже ми не рахуємо. Але ми ділимо людей не за віком, ми ділимо їх за рівнем мови саме. Тобто, якщо є волонтери, які там не дуже професійно можуть навчати, аж так дуже на високому рівні, вони будуть навчати людей такого базового рівня, і там уже вище. А як тій людині, яка хоче потрапити на навчання, визначити свій рівень? Тому що, наприклад, я можу особисто не знати, який в мене рівень, і не зразу прийти з готовою відповіддю. Добре, коли наші делегати реєструються на курси, ми надсилаємо після цього їм тест на визначення рівня мови. Саме таким чином ми потім поділяємо їх по цих групках. Зрозуміло. Якщо все-таки оці 3 тижні чи 5 тижнів проходять, який результат очікуєте від тих делегатів? І певним чином якось це фіксується документально? Тобто сертифікати, можливо, про проходження цих курсів будуть в кінцевому результаті готові? Або це просто знання, хороші знання і хороший досвід спілкування з іноземцями? Так, після закінчення курсів ми видаємо кожному волонтеру, кожному делегату сертифікат про те, що він пройшов курс англійської мови з підтримки нашої організації ISEC. В кінці курсів ми як робимо такий, можна сказати, маленький заключний семінар для кожних з делегатів, де ми їм дякуємо за те, що вони проявили бажання відвідати наші курси, їх відвідували, тому що проявити бажання – це ще одне, відвідати зовсім інше. Волонтери так само там мають час для того, щоб висловити свою подяку, сказати пару теплих слів, так само делегати можуть це зробити. І в кінці ми кожному із них роздаємо сертифікати. Так, я знаю, що ми коли оглядали ще інформацію вашої організації, що які у вас там справи, що у вас цікавого робиться, твориться, так натрапили ще на інформацію про Global Village? Чи ти про щось інше? Ні, ще family. Ага, бо у нас ще багато питань, а часу бачу не дуже. Тому що 5 хвилин ми точно маємо. Добре, про host family спочатку. Добре, host family взагалі це таке дуже модне слово, а українською це приймаюча сім'я, щоб наші слухачі зрозуміли. От, що це за ініціатива, хто в ній може взяти участь? Може взяти участь будь-який Івано-Франківець, який би хотів подолати міжкультурний бар'єр, проте в себе вдома. От, і поспілкуватися з людьми, відчути якусь певну культуру, не виходячи з своєї кімнати, хати, будинку. От. Не треба реєструватися на навчання, можна просто людину взяти додому і думати. Особистого репетитора. Вчити від ранку до вечора. Так, до речі, для людей, які є приймаючою сім'єю, курси безкоштовні. Супер. Тому, Мар'ян, варто задуматись нам з тобою, можливо, когось все-таки варто прийняти на пару тижнів. Про Global Village. Січень-лютий. Коли буде, що буде цікавого, волонтерів цього року дуже багато. Тому що саме цікавого буде відбуватися на цій події? Ми плануємо провести Global Village уже ближче в лютому, тому що зараз студенти пороз'їжджаються по домах, тому що це будуть канікули, а в лютому вони вже повернуться і буде для кого робити цей Global Village. Ось, тому він планується бути в лютому, а в принципі концепція залишається та сама, представлення культур, кожна із країн уже зараз готує, що ж привезти такого цікавого в Україну, щоб представити на цьому фестивалі. Ось, тому очікуємо, що цього року ми охопимо ще більшу кількість людей, тому що більше делегатів, більше волонтерів, більше Global Village. Ви десь на початку розмови сказали, що найбільше все-таки волонтерів цього року приїжджає з Туреччини, з Єгипту і ще з кількох країн. Чому так взагалі? Чому не з європейських країн, наприклад, більше, а все-таки з Туреччини? Єгипет, врешті-решт, дуже далеченько від нас.
в нас взагалі в організації, тобто організація існує більше ніж в 135 країнах світу. І ми будуємо певного роду такі... Боже, вилучила слово. Партнерство, дякую. Партнерство з іншими країнами. Тобто ми впевнені, що, наприклад, там в Туреччині або в якійсь іншій країні гарно проводять ці курси, тобто проводять взагалі проекти. І таким чином, так як ми впевнені в тому, що в цій країні гарно проводять проекти, ми робимо такі партнерства, тому що, боже, повторюсь, так багато разів, ми впевнені в цьому. Ось. Просто вже так, знаєте, з роками получилося, що в нас хороші партнерства, тому люди і така велика кількість приїжджає до нас. Але звичайно, ми будуємо нові партнерства. Але так як це тільки початок, то і люди теж так, знаєте, приїжджають по одному, по два. А вже з таких країн, з якими ми стали декілька років, то звідти приїжджає вже більша кількість. Яка країна має такий вже глибокий досвід цих мовних курсів? Тому що в нас в Франківську 3 роки, в принципі, в інших містах, я думаю, є і більше, побільше. Так, але яка країна, на яку хочеться все-таки рівнятися в цьому плані, яка може навіть збирати ще більше, ніж Івано-Франківськ в себе делегатів? От такі, в принципі, великі схожого роду проекти є в Туреччині. Наприклад, я була на такому проекті, там було близько... так само близько 300 делегатів, дітей. Проте в Україні також роблять такого масштабу хороші курси. Наприклад, цього літа було 330 делегатів у місті Тернопіль, 220 у Полтаві. Такого масштабу також робить Україна. Ну, то, в принципі, Франківськ так не відстає. Правильну ланку вже підняли, так? Ми вам дуже дякуємо за те, що сьогодні завітали до нас на ефір, розповіли про мовну школу, до якої ви можете долучитися. Я нагадаю, що у нас у студії є сьогодні представниці організації ISEC Анна Софія Космірак, вона тімлідер проекту з пошуку делегатів та приймаючих сімей, та Катерина Пилипович, тімлідер напрямку маркетинг з вихідних стажувань. Ми вам ще раз дякуємо, сподіваємося, що зустрінемося вже десь на найближчій події, а це, напевно, буде Global Village, такий по місяцях найближче більш до нас. Більш детально будемо дізнаватися про, як ти сказала, Global Village, так?